У Миколаєві відбувся захід «На хвилі краси», під час якого організатори презентували миколаївську вишиванку та розповіли відвідувачам про історію таврійського розпису. Саме таврійський розпис входить в нематеріальну культурну спадщину безпосередньо нашої Миколаївської області, але зараз ми активно популяризуємо діяльність і хочемо якомога більше людей закохати у таврійку, для того, щоб дійсно вона отримала визнання на всеукраїнському рівні, а через певну кількість літ і навіть війшла в ЮНЕСКО. Руслана Сікаленко, менеджер проєктів регіонального брендування, говорить, унікальність даного заходу у тому, щоб вперше продемонструвати таврійський розпис на вишиванці. Він красивий, він натхнений, він про сімейні цінності, про те, що зараз для нас в контексті війни дуже актуально і дуже близько. Таврійка об'єднує, таврійка запалює, таврійка огортає ніжність і просто надихає на прекрасне. Учасниця сьогоднішнього показу Тетяна каже, приєднатися до проєкту їм запропонували ще минулого року. Таврійка, вона вся символічна. Вона, її сутність, вона відображає якусь перлину нашого краю. Да? Це море, це небо, це поля жовті, це кораблі, вітрильники. І оце все символізує якісь заняття, які притаманні нашому півдню. Любов Паранюк – майстриня, яка одна із перших почала відроджувати таврійський розпис на Миколаївщині. Її надихнула зацікавленість до різних видів розпису. Таврійський розпис взагалі – це така перлина Миколаївщини, яка дуже важлива для нас, тому що кожен регіон пишається чимось в народних промислах, а довгий час вважалося, що ми не маємо нічого свого. Любов говорить, таврійка має багато особливостей, що робить її унікальною серед інших видів розпису. Ні в якому розписі, так як в нашому, не представлена, наскільки морська тематика. Це, по-перше, це блакитний колір в різних-різних відтінках. Оця блакитна, ніжна, повітряна, кольорова гама, вона відрізняє від багатьох розписів. До того ж, дуже символічний розпис, багато символіків, які щось означають. На презентації миколаївських вишиванок кожна із майстринь створювала власний ескіз та модель одягу. Головна мета – популяризувати українську культуру та осучаснити народні мотиви. Богдана Будулуца, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.